Доброго дня, мої маленькі дітки, доброго дня, шановні батьки. Дітки, давайте ми зараз з вами привітаємось. Кажемо, посміхаємося, там сонце, значить час уже вставать. Ліжко своє заправляти, прокидайтесь, не леніться. Всім, хто поруч, посміхніться. І вперед на зустріч справ, хай день цей буде для вас гаразд. Дітки, послухайте таку загадку. Я маленький, я вухастий, сірий, білий, весь пухнастий. Я стрибаю, я втікаю, ще я куций хвостик маю. Дітки, ви здогадались, про яку це тваринку загадка? Так, це зайчик. А тепер іще послухайте одну загадку. Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. А це про кого загадка? Так, вірно, це загадка про зайчика. Ось погляньте, до нас в гості завітав ось такий зайчик. Як ви гадаєте, яким він кольором? Так, цей зайчик білого кольору. А ось погляньте, до нас іще завітав зайчик. А цей зайчик, яким він кольором? Він сіренький. Так, ось такий зайчик сіреньким кольором. Він буває влітку. А в нас зараз пора року зима. І зайчик взимку стає білим. А ви знаєте, для чого він стає таким біленьким? А ну давайте з вами поміркуємо, згадаємо, яким кольором сніжок у нас? Так, сніжок у нас білого кольору. І зайчик стає біленьким для того, щоб він міг сховатися від своїх ворогів. А ви знаєте, хто у зайчика ворог, хто любить їсти зайчиків? Так, це лисичка і вовчик. А коли зайчик сховається в білий сніжок, його не видно. Давайте з вами пограємось в гру, де сховався зайчик. Граємо в гру, де заховався зайчик. Зайчик буде ховатися, а ви розкажете, де він заховався. Погляньте на екран. Де заховався зайчик? Зайчик за будинком. Дивимося далі. Зайчик перед будинком. Повторіть за мною. Зайчик перед будинком. Граємо далі. Зайчик на будинку. Зайчик біля будинку. Скажімо разом. Зайчик біля будинку. Погляньте, де заховався зайчик. Де зайчик, малята? Зайчик у будинку. Граємо далі. Де заховався зайчик? Зайчик під будинком. Скажімо разом. Зайчик під будинком. Далі спробуйте самостійно знайти і сказати, де знаходиться зайчик.
Дякую за гру, діти. Мені дуже сподобалось. Дітки, а тепер давайте ми з вами розглянемо нашого зайчика. Що є у зайчика? Дітки, подивіться, що в нашого є зайчика? Що це у зайчика? Так, зайчик має довгі вуха. У зайчика є очі. А зачем, як ви гадаєте, навіщо зайчику очі? Щоб він бачив. А ще у нашого зайчика є ось такі довгі, міцні лапи. Так як йому потрібні лапи, щоб дуже швидко бігати від своїх ворогів. І ще у зайчика є маленький куций хвостик. Дітки, а ви знаєте, що любить їсти зайчик? Зайчик любить їсти капустку, морквинку, травичку. А взимку він їсть. З-під сніга він достає суху травичку, дуже такі маленькі гілочки, де згризає кору. Давайте ми з вами пограємось в дидактичну гру, що роблять зайці. Що роблять зайчики. Ваше завдання – слухати уважно музику. Коли буде звучати весела музика, ви можете стрибати, танцювати, веселитися. А коли ви почуєте спокійну музику, ви присідаєте і показуєте, як зайчики сплять.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалося гратися з зайчиками. І вже вони поспішають до лісу. До побачення! Дітки, і ще давайте ми зараз з вами пограємо з дидактичну гру і з вами дізнаємось, що люблять їсти зайці. Дітки, ми з вами вже і погралися з зайчиком, і дізналися все про зайчика. Давайте ми з вами пригадаємо, яким кольором зараз зайчик і яка у нас зараз пора року. Так, пора року у нас зима, а взимку зайчик має білу шкіру. У зайчика дуже довгі вуха, довгі міцні лапи. Ми знаємо, що він міцними лапами дуже швидко бігає від лисички і від вовка. У зайчика також є глазки і носик. Зайчик він дуже пухнастий і м'ягенький. Давайте ми зараз з зайчиком пограємось в пальчикову гру. Показуємо. На землі лежить сніжок. Зайчик стрибає по сніжку. Мерзнуть вуха, мерзнуть вуха, мерзнуть лапки, бо без валянок та й шапки. Ось ми, дітки, з вами пограли в пальчикову гру, і зайчик нам каже: до побачення!